Дорогі друзі, базовою характеристикою людського життя і людської особи є дар спілкування. Бог інтегрує в людську природу найбільш вартісний, один з найбільш вартісних характеристик – це здатність до спілкування. І Бог в Божому Слові відкривається не як сила, не як енергія, не як безформенна сутність, а як жива особа. В історії про Авраама в книзі «Буття» ми знаходимо цікавий момент, коли Бог запрошує Авраама до діалогу з ним. Саме діалог стає основою спілкування Бога і людини. І Бог Біблії, Бог християн – це той, який здатний чути людину, а людина здатна відповідати йому. Це прекрасний досвід, який перегукується із нашими досвідами, які є в житті, і які є базовими потребами людини. Говорячи про молитву в контексті спілкування, дуже важливо усвідомити, що входячи в молитву, ми входимо в контакт з живою особою. Людина налаштовує свій слух на Бога, але Бог прагне цього діалогу і робить перший крок. Молячись, ми входимо із безмежно люблючою, милосердною сутністю, яка прагне вийти на зв'язок з нами. І перш ніж ми говоримо про молитву, нам варто зрозуміти, що Бог сам щиро прагне цього контакту з нами. Молитва – це спілкування. Спілкування, яке має особливий зміст. Коли людина перебуває у спілкуванні з Богом, вона поволі, потрохи стає знавцем Бога. Тут варто сказати, що живучи серед стрімкого потоку інформації, ми так наповнені нею, що інколи наші внутрішні полички абсолютно переповнені, ми є втомлені від інформації. І єдина річ, яка нас не може втомити ніколи, це перебування з Богом, якщо ми відчуваємо Його смак. Спілкуватися з Богом, молитися, як кажуть святі отці, це як кров проливати. Це важкий досвід, він потребує зусиль. Він потребує внутрішньої дисципліни, він потребує інвестицій часу. Але коли людина входить в діалог з Богом, вона як плід цього стосунку, цього спілкування, стає знавцем Бога. Мойсей, коли перебував на горі Синай і зійшов після заглиблення в морок Божий, наповнивши цим світом, був знаком для Ізраїля, людиною, яка була боговицем. Вона знала Бога, знала, про що говорить, але найважливіше, знала, з ким говорить. Для того, аби знати Бога, треба перебувати з ним. Коли ми перебуваємо в якомусь середовищі, в якомусь контексті, ми неодмінно набираємося рис того контексту. Поїхавши за кордон, ми стаємо трошки схожі до жителів тої країни, ми набираємося зовнішніх інколи навіть рис. Наша мова стає схожою до їхньої. Щось схоже є з Богом. Коли перебуваємо з Ним, стаємо просякнуті Його Духом. Я запрошую вас спілкуватися з Богом, щоб стати христоподібними, богоносними і відображати частинку цього неймовірного світла, в якому живе сам Бог, а маючи його, передавати у цю нетлінну красу Бога у цей світ, який так потребує Господа і Його слави.